Вітаю всіх, хто приєднався. Продовжує ефір на телеканалі «Сфера». Програма «Гість у студії». Сьогоднішня моя співрозмовниця – це чарівна жінка, це голова благодійного фонду «Роєвид». Також вона за сумісництвом голова політичної партії «Укроп». Зокрема, Діана Гордійчук – це голова Рівненської обласної організації «Українського об'єднання патріотів». Пані Діано, я з радістю вас вітаю у нашій телестудії. Отже, давайте спочатку розпочнемо нашу бесіду із діяльності благодійного фонду, волонтерського фонду «Роєвид». Розкажіть, будь ласка, як відбувалася робота за увесь цей рік? І, наскільки мені відомо, стартував він свою роботу ще в червні минулого року, коли розпочалися ось такі вже активні, скажімо так, бойові дії на сході України. Чи змінилися курси вашої роботи? Стало легше працювати, важче працювати? Будь ласка. Почали ми свою діяльність, в принципі, ще як не фонд, як волонтери, після перших кривавих подій під Волновахою. Це було 22-го загинули хлопці, 23-го до мене звернулись мої знайомі, які їхали на ротацію цих хлопців. І їхали, як в той час було, були в них брюки, кітель і автомат. 5 патронів їм давали, більше нічого не було. І було дійсно страшно. І їм було страшно, і нам було страшно. Що ж робити в такій ситуації? Якщо до цього це було щось таке більш спокійно, то зараз ми вже почали розуміти, що це була справжня війна, і потрібно було щось робити. Тоді по знайомих, по друзях ми почали збирати кошти, і в той же день вже придбали першу амуніцію, передали хлопцям на полігон, і вони виїхали під Волновахою вже хоча б з чимось, з якимсь захистом. І починаючи з цього дня, почалась наша діяльність. Спочатку ми проводили акції як волонтери, була акція в місті, це ми робили збір коштів разом з Румянцем, вони влаштовували свято «Румяний день». От. А після того я ще маю страховий бізнес, і страхова компанія «Наш партнер», вона запропонувала, що вона зробить таку акцію, що з кожного страхового полісу буде частину коштів перераховувати на благодійність, на допомогу армії. І вони запропонували, що чому б не відкрити благодійний фонд, щоб це все було прозоро, офіційно, зі звітністю, і вони будуть перераховувати кошти. Так народився благодійний фонд «Роєвид», дата реєстрації 16 червня, і починається з 16 червня, щомісячно вони перераховували кошти, і, звичайно, ми вже проводили розбудову, збирали волонтерів, працювали, маємо дуже багато проєктів, і працюємо постійно для того, щоб нашим хлопцям було трошки якось ситніше, тепліше, затишніше там, де вони зараз. Ви сказали про те, що основний ваш вид діяльності – це все-таки бізнес, це страхова компанія. Так? Чи була якась людина, скажімо так, можливо, ваші родичі там перебували на сході, що стало таким ключовим моментом, коли ви вирішили організувати, власне, оцей благодійний фонд? Щось було таке відштовхуюче, скажімо так? Родичів ні, це були знайомі знайомих, мої близькі знайомі, родичів ні, не було. Це знайомі люди. На той момент вже мій бізнес, він працював досить автономно, працює команда людей, є філії, от, є керівники філії, я спостерігаю за звітами і, в принципі, керую віддалено цією діяльністю. Тому в мене є багато вільного часу, і я вирішила їх приділити саме цій справі. Пані Діано, от відверто, що волонтерський рух саме за останній час набрав чи не найбільших розмахів, обертів за всю історію незалежності України. Як у Роєвиді відбувається підбір, скажімо так, кадрів, волонтерів? Я так розумію, що спочатку, на початках, це просто був наплив людей. Як за цей рік ситуація змінилася? Чи маєте достатньо людей, які готові працювати? Ну, скажу вам так, як є. Якщо в прошлому році, скажімо, фотографія в купальнику в соцмережах – це було фу-фу-фу, да? так не можна, ніхто не їде відпочивати, всі працюють, у всіх засмага під волонтерську футболочку і ніяк по-інакшому, всі на супермаркети, всі на акції, всі в місто, збираємо, робимо, то зараз ми бачимо, що люди втомились. Так, люди втомились, зараз вже відношення зовсім не те. Якщо раніше ми могли говорити про сотні волонтерів, то зараз це десятки волонтерів, які також втомились, які час від часу приходять, щось роблять, потім знов йдуть займатися якимись своїми справами, потім знов вертаються. Тобто таких стабільних, постійних є їх не так багато, які були з нами спочатку, і от вони до сьогоднішнього дня є.
А що стосується такої хвилі, скажімо так, розчарування серед громадян, про яку завжди останнім часом говорять експерти, враховуючи те, що справді волонтерський рух дещо послабився, так, за останні місяці, за останні півроку, це пов'язано з цим розчаруванням? Тому що відверто, якщо раніше люди більше жертвували так своїх коштів так. для хлопців в зоні АТО, для наших вояків, зараз якби вже такого не спостерігається. Ви можете це якби підтвердити? Так, так, воно саме так і є. Якщо ви думаєте, що от я особисто це якийсь виняток, ні, звичайно. Після того, як подивишся якісь відео про випадки, ну, скажімо, прямо не дуже етичної поведінки тих самих військових, так? Тоді, коли вони роблять якісь не самі добрі справи, мотивація знижується. Але розумієш, все одно, що поки там є наші хлопці, їм потрібна наша допомога, ми не можемо зупинятися. Хоча часом є таке бажання. Звичайно, воно приходить. Звичайно. Але відпочинеш, подумаєш і знову роботу. Ну, немає інших варіантів. Частина громадян, які, в принципі, не займалися волонтерством, лише допомагали або спостерігали, це так, де були в ролі спостерігачів, нерідко піднімали питання, за що живуть волонтери. Тому що, зрозуміло, там, згідно закону, якби ця робота не оплачувана, так? Але ж, відповідно, людям потрібно за щось жити, годувати свої сім'ї, дітей. Розкажіть, будь ласка, як оплачується робота у благодійному фонді «Руєвит»? Проставте крапки над «і», щоб було зрозуміло. Благодійний фонд «Руєвит». Так, є багато мови такого, що от, організували фонд для того, щоб, значить, там кошти, як всі знають, що до 20% від того, що не дійшло, маємо право використовувати на адміністративні витрати, в тому числі на зарплату. Але ну, до 20% маємо право використовувати. Але це не значить, що ми використовуємо 20% чи якусь іншу суму. В нас є дві людини, які є на заробітній платі фонду. Це ті люди, які є відповідальними. Тобто волонтери, ви розумієте, це людина, сьогодні в неї є час, вона прийшла, завтра вона не прийшла. Тобто це люди, які мають робочий день і мають свою відповідальність. Зарплати, скажімо, прямо мінімальні, тобто немає нічого такого. Оце те, що ми вносимо в адмінвитрати. Це дві зарплати, плюс заплатити за світло, заплатити за інтернет, купити там якісь там папір іноді, так? Тобто оце є адмінвитрати. Я так розумію, у вас є свій офіс, так? В нас є приміщення, воно, в принципі, складське, але зараз от силами благодійників ми намагаємось ще там зробити таку офісну частину, бо, скажімо прямо, там дуже холодно, воно не предназначено для того, щоб там працювати, як офісу працювати. От, тому зараз є люди, які готові допомогти нам з ремонтом, і ми хочемо вже якби відділити, зробити там таку офісну частину, і там вже будуть люди працювати. Головний також напрямок роботи «Руєвиту» – це все ж таки допомога військовим і виключно, так? Чи є ще інші напрямки, куди ви можете спрямувати свою діяльність? Взагалі в благодійному фонді якби прописано дуже багато напрямків, яким ми можемо займатися. Але якби основних проєктів у нас два – це допомога військовим і допомога переселенцям. От, допомога військовим – це матеріальна допомога, це соціальна адаптація, це психологічна підтримка, юридична підтримка – це все є. Переселенці – це, в принципі, ми допомагаємо їм в соціальній адаптації. Юридичні питання, психологічні питання, питання працевлаштування, майстер-класи, навчання чомусь іншому. В принципі, оце от така основна робота. Скільки вже звернулося до вас, зокрема, переселенців? Ось є якісь конкретні цифри, якісь історії, можливо, розказати? Дуже багато переселенців звертається. Ми співпрацюємо із іншими організаціями, які гуртують переселенців. Співпрацюємо і так, щоб порахувати, не порахую, але дуже багато. Дуже багато, постійно співпрацюємо з ними. Пригадуючи теж те, що ми з вами обговорювали, що відчувається пасивність зараз громадян у напрямку допомоги нашим військовим, все ж таки, який зараз такий найдієвіший спосіб зібрати гроші для хлопців? Це організація концертів, чи все ж таки якісь облаштування скриньок, так, кошиків біля супермаркетів? Цей спосіб ще працює? Ой, вже майже не працює, скажімо так. Це вже він доходить свого, і на даному етапі ну це зовсім не те, що було колись. Зовсім не те, що було колись. На зараз ми готуємо нові проекти. Я думаю, що на сьогодні я ще не готова вже їх презентувати, але думаю, що можливо вже через тиждень зможу говорити, що це таке буде. Це буде такий досить цікавий соціальний проект, де кожна людина зможе допомогти тим, чим вона може. Я розумію, що зараз можливості в людей зовсім не
житті, так як ситуація в державі дуже помінялась, а осінню вона може змінитися ще в гіршу сторону, так, тоді, коли будуть надходити рахунки за опалення зовсім за іншими цінами. І як же ж тоді допомагати військовим? Але всі розуміють, що вони потребують допомоги, і їм це дуже-дуже потрібно. Тому буде такий соціальний проєкт, який буде направлений на те, що кожна людина зможе допомогти, якщо в неї є таке бажання. Я розумію, що багато людей хочуть, але не можуть. То в цьому напрямку зможуть всі. Досить скоро ми вже його запрезентуємо. Розкажіть, як у вас налагоджені контакти, комунікації з нашими військовими, як ви з ними зв'язуєтеся і отримуєте інформацію, скажімо так, що нашим хлопцям зараз потрібно? Телефоном. Телефоном – це перше, а друге – те, що наші волонтери постійно їздять, постійно спілкуються на місці і вже звідти привозять інформацію про все те, що не можна сказати телефоном. Але, в принципі, де були востаннє, якби… Волонтери із благодійного фонду «Роєвит», яку допомогу надавали, пригадайте, розкажіть. Їздили наші дівчата, Таня і Оля, вони їздили разом з волинськими волонтерами. То, як вони кажуть, що об'їхали весь передок передка, от, об'їхали всі гарячі точки, бачили те, що відбувається дійсно і на самій першій лінії оборони, і в тилу. І ну, дуже багато всього розповідали про те, яка різниця між забезпеченням тих хлопців і тих хлопців. Так везли допомогу, щось домашнє смачненьке, одяг, як завжди. Тобто нічого такого, все стандартне. І ще їздили наші хлопці Романи. Вони їздили в якісь декілька міст. Вони їздили, зараз не згадаю, в які. Вони везли також гуманітарну допомогу, матеріальну допомогу, плюс технічні засоби. І з ними був інструктор по тактичній медицині. І вони ще спілкувалися з військовими з приводу забезпечення медичними засобами. Враховуючи те, що волонтери роблять більше чим для військових, чим керівництво держави, але поряд із цим у вас взагалі налагоджена якась комунікація і, можливо, з Міністерством оборони чи з іншими державними структурами? Якось так ви спілкуєтесь? Чи кожен сам по собі якби організовує цю роботу? Розкажіть. Ну, зараз можна сказати, що кожен сам по собі. Тобто, що є якась координація, що ну, такого не можу сказати. Якщо нам щось потрібно, ми, звичайно, звертаємось. Якщо є якісь питання в забезпеченні того, що ми точно знаємо, що воно має бути забезпечене, а воно не забезпечене, то тоді ми звертаємось і намагаємось вияснити питання, чому ці бійці не забезпечені цим в такому напрямку. А погоджувати з ними маршрути, виїзди. А як взагалі відбувається забезпечення транспортом? У вас виникають з цим проблеми? Хто вам надає транспорт? У РОМ в них є свій бус. Так? Він так. Також підприємець, він займається меблями, і в нього є свій бус. Тобто загрузили і поїхали. Волиняні вони також мають свою техніку. Тобто це не проблема. Є люди, патріоти, дійсно, які навіть готові надати свої буси і поїхати разом, і заправити, і надати ще допомоги. Тобто це не проблема. Зараз з цим питань точно не виникає. Наступне питання стосовно довіри чи недовіри до волонтерів. Каже соціологія, проведена столичними спеціалістами, що зараз кожен четвертий українець займається волонтерством. І на одному сайті, дозвольте, я зацитую, написано наступна річ. На вулицях міст з'являється все більше молодих людей, які під виглядом благодійної діяльності заробляють собі на життя. А фонди, які є їхніми роботодавцями, відповідно також мають з цього прибуток. І що більше волонтерів, то більше грошей. Як можете це прокоментувати? Як людям можна розрізнити, де обман, а де справді благі наміри, скажімо так? Те, що люди є зі скриньками на вулицях, ми це також бачимо. Так? Воно є, воно було, і воно, мабуть, ще до війни воно зародилось, і воно є, і є доки. Але от у них у всіх є документи. Так? Ми колись спілкувалися з декількома такими волонтерами, в них у всіх документи є, все чудово. Але ж питання, мабуть, навіть не в документах, бо документи на те, щоб людина зі скринькою вийшла в місто, це не проблема. Зробили довіреність, зробили договір, дали скриньку, копії документів, він іде збирає. Проблема виникає тоді, коли цю скриньку відкривають, достають гроші, починають їх рахувати і далі оприбутковують в касу. Тобто в нас це відбувається, це комісія не менше трьох людей, це здача коштів в касу, це звіт на сайті щоденно вказано, яка скринька скільки коштів принесла, це все видно, це все зрозуміло.
А от як в них це відбувається, чесно, я не знайшла відповіді на це питання. Тобто те, що в них з скриньками є документи, це так. А звіти, а оприбуткування цих коштів? Бо коли навіть ми зв'язувалися з родинами тих дітей, на які вони збирають ці кошти, то так вони кажуть, так, ми давали дозвіл на збір коштів. І скільки ви отримали? Ну, за рік 1500. А ми бачимо, що в тій скринці, ну, там вже 1500. Тобто це видно наочно. От, тому так от. Хто в ідеальному варіанті, як випадку, так, на вашу думку, пані Діано, має контролювати ці всі процеси? Чи має бути створена якась інстанція? Може, це має бути міліція? Але враховуючи довіру народу зараз до міліції, ваша позиція з цього приводу? Чесно, мабуть, що це якийсь такий внутрішній контроль кожної людини, тобто її совість і її розуміння того, що вона робить. Так як зараз такий час, що можна як собі в карму плюсиків заробити, так і багато мінусиків, я так думаю. І якщо в когось піднімається рука брати кошти з скриньки, якщо він збирає на військового, на дитину, чи ще на щось він збирає, то це його совість, я думаю, що воно йому так просто не минеться. Але ці люди, вони саме так і роблять. І, ну як же ж, що я можу сказати? Є злочинці, є нормальні волонтери. Є. Ви сказали на початку нашої бесіди, що, в принципі, зараз людям тяжко, а коли настане опалювальний сезон, то буде ще тяжче. І тут, фактично, з початку опалювального сезону у нас стартують вибори, точніше, відбуваються, не стартують. Оці жовтневі виборчі події в Україні, взагалі, на вашу думку, можуть щось змінити? Можливо. Можливо, можуть змінити. Тому саме мені запропонували очолити партію «Українське об'єднання патріотів». Я погодилась, так як на сьогодні маю віру в те, що ми дійсно можемо щось змінити. Те, що зараз ми можемо привести в ради дійсно патріотів, волонтерів, військових. Саме з ними ми зараз проводимо бесіди з приводу того, як важливо, щоб вони приходили до влади. Приходили саме ті люди, які були на фронті, які бачили, що таке життя, що таке смерть, а не гроші, якісь політичні дивіденди чи ще щось. Тобто, якщо оці люди з чистою совістю, з тим, що в розумінні процесів життя людей вони прийдуть до влади, то, мабуть, що вони не будуть голосувати за якісь там $100 за якісь питання чи якось по-іншому. Вони дійсно пішли воювати ціною власного життя, виборювати незалежність нашої держави. Волонтери віддають дійсно свій час, своє здоров'я, можливо, в когось з сім'єю проблеми, можливо, в когось з бізнесі стали проблеми, так як це вже дуже тривалий час, ми цим займаємось. Але це ті ціни, які ми заплатили за те, щоб наша держава зараз була от такою. А якщо прийдуть до влади такі люди, то вони також, мабуть, будуть робити щось більш ефективне, трошки по-іншому відноситься до цього всього. Ви вирішили підтримати політичну партію «Укроп» як волонтер чи просто як людина? Розкажіть оці позиції, тому що зараз можна спостерігати різні закиди, чому волонтери йдуть в політику так, і так далі. Так. Читаю це в пресі, чесно. Ну, я не розумію, навіщо так це поєднувати. Так, я волонтер благодійного фонду «Руєвид», але я ніколи не казала, що фонд «Руєвид» іде на вибори чи йде в депутати. Я можу там на декількох зборах оголосила те, що я йду в політику. І при тому, що я не казала волонтерам, ні в яку партію я йду, ні там ходіть всі зі мною, чи там ще щось таке. Це моє рішення. Я людина, яка приймає якісь рішення на певному етапі свого життя. Зараз я прийняла таке рішення. Це не має відношення до Руєвиду. Це має відношення до мене і до моєї громадської позиції зараз. Руєвид, він був Руєвидом і лишається Руєвидом. І він буде і надалі допомагати військовим, і надалі допомагати переселенцям, і надалі буду робити все те, щоб якнайшвидше була перемога, і щоб цим людям було трошки легше. Тому це не має відношення ніякого до мого рішення бути керівником партії «Укроп». Я вам дякую за цю зустріч і за ґрунтовну бесіду. Дякую вам. Що ж, такою була позиція Діани Гордійчук, це голова благодійного фонду «Руєвид», також вона за сумісництвом голова політичної партії «Укроп» в Рівненській області. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в ефірі.